У Чернівцях через прорив труби підтоплено дві групи дитячого садка. ДНЗ номер 48 на невизначений термін залишився також без води та електрики. Чи зупиняли навчальний процес та яка сума збитків, з'ясовували наші кореспонденти. Бачите, що підключено тільки аварійний вихід. Ось так, наразі лише через аварійне живлення садочок отримує електрику. Завідуюча ДНЗ Марина Харюк бідкається. Через прорив водопровідної труби на другому поверсі затопило одразу дві кімнати. Відповідно, через загрозу замкнення довелося відключити основне електропостачання. Обдзвонили батьків, просили, щоб батьки цей тиждень не водили дітей в садочок, тому що в садочку така аварійна ситуація, що ні світла немає, ні води. Одна мама, яка привела дитину, і просила, щоб прийняли. Ну, у нас така ситуація, що зараз немає поки що, на жаль, світла. Ну, зараз бригади працюють, тому думаємо, що ліквідуємо це дуже швидко. Те, що групу затоплює, в ніч на 30 грудня помітив охоронець. Вийшов на вулицю, став покурити. Покликав ще оператора з котельні, стоїмо, куримо, що скапає. Не дивимося на небо, на землю, вроді дощу немає, і пішли на звук, вже вийшли, коли почало витікати з стіни. А так всередині приміщення не було нічого чути. За словами сторожа, він одразу зателефонував завідуючій та виховательці, в чиїй групі і прорвало труби, а потім перекрив крани. Поки чиновники підраховують збитки, колектив ліквідовує наслідки аварії. Міляємо, забираємо дівчатка, забираєш ігрушки, все знімаємо, бо дуже все в пилі. Було дуже багато води. В мерії заспокоюють, ремонт вже розпочали. Наразі відновлено електропостачання харчоблоку. Повністю переглянуть всю електропроводку, а також перекриють стелю другого поверху, яку підтопило. З чотирьох груп у нас буде працювати, скажімо, ми звернулися до батьків яких, цих двох груп, які постраждали, з проханням, ну, якщо є можливість, то не пускати дітей, потримати вдома десь приблизно до 9 числа. Але разом з тим, ті батьки, у кого є проблеми для того, щоб посидіти з дитиною, для них буде організована група і вони будуть в ті приміщення, які не постраждали. За словами заступника мера, остаточні деталі прориву водопостачання встановлять експерти. Ремонт проведуть виключно за бюджетні кошти, а гроші з батьків збирати не будуть. Олександр Коркоїл, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».